Псевдожурналисты прорываются на передовую. Неизвестная, представившись спецкорреспондентом 112 канала Анастасией Сохой, пыталась попасть на военные позиции в районе Авдеевки. Курьезная ситуация в том, что именно в это же время и в этом же месте сама Анастасия уже работала на передовой. О самозванке, которая прикрывается ее именем, журналистка узнала от пресс-офицера бригады. А неизвестная тем временем спешно покинула город. Кто это был, теперь выясняют спецслужбы. В штабе АТО говорят, маскировка под журналиста в случае не единичной, но большинство военкоров хорошо известны бойцам. Я не думаю, що цей випадок може якимось чином нашкодити моїй репутації, тому що ну я то маю офіційну акредитацію. В принципі, є якісь такі відомі контакти. Є вже люди, з якими ну тут не я одна і не багато журналістів, які на перший рік працюють на передовій, ну знайомі, контактують, підтримують якийсь зв'язок. Тому якоїсь такої загрози для там мого каналу або для мене особисто я тут не бачу. Треба зробити якісь такі висновки, щоб ну якимось чином чи посилити контроль на передовій.